Зараз триває ліквідація наслідків ракетного удару по місту Львову. Удари були завдані по підстанціях, 3 підстанції. У зв'язку з тим є перебої з електропостачанням. 2 людей отримали поранення, їм надається медична допомога. Також є серйозні пошкодження в комунальній інфраструктурі, повилітали вікна. Фактично пошкоджено 60 гаражів, є перебої з подачею водопостачання, також перебої з електропостачанням наших певних медичних закладів. Працюють всі служби.